з підрозділів, який тримає оборону на Вугледарському напрямку, є 79-та десантна бригада. Ореста Дрималовського, представника прес-служби 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади, ми долучаємо до нашого ефіру. Пане Оресте, я рада вас вітати. Слава Україні! Героям слава, пані Ірино, рад вітати вас і всю вашу аудиторію. І перед тим, як розпочати розмову, хочу звернутися до нашої аудиторії. Прошу наших глядачів долучитися до збору. Десантникам потрібні розвідувальні дрони. Допоможімо хлопцям бачити ворога заздалегідь і на випередження нищити їхні штурмові угруповання. Важлива кожна гривня. І задонатити можна за реквізитами, які от ви зараз бачите на екрані. Отже, і одразу хочу розпитати, зараз аналітики військових проєктів, як то Deep State і Інститут вивчення війни, називають ситуацію на Вугледарському напрямку критичною. Росіяни просуваються, озброєння, на яке оголошено збір для вашої бригади. Наскільки воно нагально потрібне, наскільки воно може укріпити оборону десантників і які вже результати дає таке оснащення? Ірино, це збір на розвідувальні дрони на денні і нічні мавіки. Тобто це наші очі на полі бою, це те, за допомогою чого ми можемо бачити, як ворог висувається, як виходить на рубіж атаки, і можемо коригувати вогонь нашої артилерії. По суті, дрони дають нам прицільність нашого вогню. Також розвідувальні дрони коригують роботу наших операторів ударних дронів. Це також дуже ефективна зброя на полі бою. Наші FPV-шники можуть завдавати прицільних ударів по ворожій техніці, по ворожій піхоті і таким чином ліквідовувати ворога. Це вкрай важлива річ. Тобто розвідувальні дрони – це зараз в нашій системі вогневого ураження дуже важливий елемент. І я буду дуже вдячний вашій аудиторії, яка приєднається до нашого збору, бо саме таврійські десантники тримають оборону на одному з найважчих напрямків фронту, не дають ворогу просунутися як у напрямку Вугледара, так і у напрямку Курахового, і роблять це дуже стійко. Я буду дуже вдячний за цю підтримку. Я дуже сподіваюся, що ці сигнали сповіщень, це зараз вам наші глядачі донатять. І дійсно, як я вже сказала, військові аналітики називають ситуацію критичною. І навіть якщо подивитися на мапу Deep State, ми бачимо, що росіянам вдалося наблизитися до околиць Вугледару. Тож розкажіть нам, яка нині ситуація? Власне, смуга оборони 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади – це село Костянтинівка у Мар'їнській громаді. Наші десантники дуже стійко отримують позиції, не дають ворогу пройти вперед, фактично завдають ворогу величезних втрат, як у живій силі, так і в техніці. На нашому напрямку ситуація залишається вкрай напруженою, ворог дуже активно штурмує саме силами бронетехніки, дуже активно застосовує танки, БТРи, БМП, МТЛБ, фактично атакує такими колонами. І ситуація дійсно дуже напружена, але наші воїни, наша система вогневого ураження працює дуже ефективно. І в таких атаках, які ми вже часто називаємо суїцидними, ворог зазнає дійсно великих втрат. Це десятки одиниць техніки, це сотні ліквідованих окупантів. Саме в смузі оборони 79-ї бригади лінія фронту залишається стійкою, хоча дуже важко відбивати усі ці ворожі накати на наші позиції. Наші десантники не дають ворогу пройти як до Вугледара, так і до Курахова. Ми спілкувалися з одним з ваших офіцерів Богданом Янушем, якраз згадували про одну з наймасштабніших атак штурмів, 57 одиниць бронетехніки йшло проти десантників ще влітку, і це був не єдиний штурм. Чи схожі ці штурми на таку за чисельністю і за натиском на ті? І тоді, до речі, саме дрони допомогли десантникам протистояти росіянам, тому я закликаю зараз, заходьте, QR-код ви бачите, і відмовимо від кави кілька днів, але допоможемо нашим десантникам. Отже, Оресте, яка тактика і чи схожі за натиском на ті штурми? Дуже схожа ситуація про ту, яку ви згадуєте. Цей штурм, де ворог застосував двічі поспілі 57 одиниць техніки, повторилося буквально на днях. Нещодавно, буквально минулого тижня, ворог застосував 44 одиниці техніки. Через два дні ще 20 одиниць
техніки упродовж одного дня. І дійсно, ви маєте рацію, дрони – це те, чого ворог дуже боїться. Це те, що завдає ворогу великих втрат, в тому числі навіть «Мавіки», на який власне проводиться цей збір за допомогою «Мавіків». Наші пілоти за допомогою ось таких скидів, як ви бачите на екрані, ліквідовують ворожу піхоту. І, власне, буквально напередодні спілкувався з нашим оператором дрона, який працює на «Мавіках». І саме за допомогою цих «Мавіків» лише йому, одному нашому десантнику, вдалося ліквідувати фактично батальйон російської піхоти. Це, щоб ви розуміли, понад 300, майже до 500 особового складу окупантів. Тобто, наскільки це ефективна зброя, ви можете зрозуміти. Тому я буду дуже вдячний усім, хто приєднується до цього збору. Так, ці цифри вражають, тому що, по-перше, ми масштаби самої атаки розуміємо, і наскільки ефективні і майстерні наші військові за наявних засобів і ресурсів. Ви вже сказали самі, що росіяни намагаються наступати з трьох флангів, і я так розумію, що в них шляхи зводяного до Богоявленки, оцей шлях, вони націлені, але хочу запитати за той, що під вашим контролем. Костянтинівка-Вугледар. Що оця траса, що там нині відбувається, хто її контролює? Мапа, про яку ви згадували, не зовсім, можливо, відповідає, в принципі, ситуації на полі бою. Тривають активні бої. Наші десантники дуже міцно стоять на своїх позиціях. Звісно, про ніякий використання траси не може бути й мови в такій ситуації, де тривають настільки інтенсивні бойові дії. Ворог постійно штурмує. Наші десантники фактично зубами вгризаються у кожну посадку, у кожен будинок. І дійсно є такою, знаєте, кісткою в горлі для російського командування. Це навіть можна подивитися на тій мапі, про яку ви згадуєте. Наскільки важко ворогу прорватися саме у ділянці, де стоять миколаївські десантники. Це ворогу дуже дошкуляє. Тому саме такі великі сили, механізовані штурми ворог кидає на позиції 79-ки, яка не дає ворогу пройти далі на нашому напрямку. Нещодавно в ефірі тут в студії ми з військовим експертом Олександром Мусієнко, до речі, обговорювали от тактику наших десантників, і він казав, що це просто неймовірні сили, і це фантастика, те, що ви зараз стримуєте. І в контексті цього хочу спитати, от ще тиждень-два тому росіяни змістили інтенсивність атак з Покровського напрямку на Курахівський. Чи йдеться і про перекидання сил звідти, тобто і особового складу, і техніки, чи все ж таки вони десь їх підтягують, чи це застосовують лише угруповання, яке було сформовано до того на цьому напрямку? Я не маю такої інформації, щоб констатувати, що росіяни перекидають, наприклад, з Покровського напрямку на Курахівський сили, але точно маю інформацію, що росіяни поповнюють свої бойові порядки постійно. Наша розвідка фіксує як поповнення у техніці, так і в особовому складі. Фактично кожного тижня окупанти привозять свіжі гранати, цей особовий склад, який лізе на наші позиції і гине просто в якихось шалених кількостях. Так, росіяни навіть мають можливість проводити ротації своїх підрозділів. Це їм вкрай необхідно, оскільки вони зазнають дійсно величезних втрат і неможливо навіть якомусь одному підрозділу протистояти силам навіть нашої бригади в смузі оборони 79-ї бригади, де ми стоїмо вже дуже тривалий час, понад 2 роки. Росіяни втратили кілька бригад, кілька полків і фактично стисали чимало підрозділів у таких лобових атаках проти нашої бригади. Ротації проводять, так. І на завершення розкажіть нам, наскільки укріплений цей напрямок, щоб стримувати ворога, тому що один із плюсів те, що і Вугледар, і Курахово, вони на висоті. А щодо укріплень, яка ситуація? Ситуація саме, я не можу говорити про якісь укріплення, як і з, в принципі, з точки зору безпеки, так і з того, що ми, по суті, займаємось бригадою, як бригада, бойовими діями. Звісно, наші воїни проводять інженерні роботи, намагаються максимально укріпити, аби не дати ворогу пройти як у напрямку Вугледара, рухатись в тил тому угрупованню, яке утримує місто, так і у напрямку Курахового, навколо якого дуже ускладнилася ситуація останніми тижнями, бо ворог дуже інтенсивно
обстрілює як наші позиції, так і наші тили, так і місто Курахове з артилерії завдає ударів дронами, завдає ударів авіацією. Я хочу подякувати усім нашим глядачам за те, що майже 90 тисяч під час нашої розмови ви задонатили. І хочу проанонсувати, користуючись можливістю, хто не встиг, будь ласка, сьогодні вмикайте ефір о 23:15, буде розмова з тим самим офіцером Богданом Янушем, який нині вже на передовій, і ви зможете і там допомогти нашим десантникам побачити QR-код. Оресте, я дякую вашим підрозділу за те, що ви нас боронити найскладнішому напрямку нині. Це був Орест Дремаловський, представник прес-служби 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади.